Отже, аномальна спека в Миколаєві. Стовпчики термометрів показують на вищі показники за останні 25 років, констатують синоптики. Як рятуються миколаївці від неймовірно високої температури та як захистити організм від небезпечного сонця? Про це дізнавалася наша Євгенія Голубова. Попри неймовірну спеку, наша знімальна група вирушає на центральну вулицю Миколаєва. Зазвичай тут збирається багато містян. Отже, дізнаємось, як вони рятуються від сонячних променів та чи знають, як впливає коливання температури на людський організм. Гуляємо тихо-тихо в парку, в тіньочки, у фонтана. Так і спасаємося. І люрики. Лежу на дивані вдома під кондиціонерами. А ось на вулиці. А ось на вулиці ми не виходимо на вулицю в таку спеку. Я живу ближе к водичці, рядом. Поэтому все равно не помогает. По-моему, сейчас без кондиционера, которого я, в общем-то, не люблю, не обойтись. Конечно, влияет, безусловно. Безусловно, страдает здоровье, безусловно, страдает сердечно-сосудистая система. И общее состояние людей. Да, безусловно, ненормально для нашої полоси. Також ми запитали у вуличних продавців, чи збільшилась кількість клієнтів в період спеки та що найчастіше купують миколаївці. Дуже велика кількість людей, десь близько 500, напевно, ну, за день. Пиво, морозиво та вода. Ну, це завжди лимонад ще теж. Много. Завжди приходять, беруть морожене. Ну, кстати, вже рані діють, беруть часто кофе. Чаще, навіть, ніж холодні напитки. Тож, як захистити себе від сонячного удару? За порадою звернулись до лікаря Миколаївської клінічної лікарні Петра Зайцева. Він розповідає, у таку спеку ні в якому разі не можна вживати алкоголь та гарячі напої, особливо каву. И нужно выходить обязательно с головным убором. И нужно помнить, что и дети нуждаются в этом, особенно они подвержены тоже этому. Нужно не забывать, что высокая температура влечет за собой нарушение водно-солевого обмена в организме, что влечет за собой, собственно говоря, вот эти грозные последствия. Синоптики зазначають, така погода для Миколаєва нормальна. Проте у суботу та неділю температура підвищиться до 40-41 градусів тепла. Таку температуру востаннє фіксували понад 25 років тому. Найближчими днями ми очікуємо, що температурний фон підвищиться. І от уже починаючи з 5 і 6 числа, тобто на вихідні, ми розраховуємо, що температура, особливо денні, є ймовірність досягнення історичних значень. Під час літньої спеки у багатьох містах світу працюють водяні арки. Сьогодні перша освіжаюча конструкція з'явилася в Миколаєві завдяки співробітникам ДСНС. На Соборній перехожі тепер можуть не тільки знизити ризик отримання сонячного або теплового удару, а й просто покращити настрій, зіпсований втомою від міської задухи. Класна задумка, дуже добре допомагає в такий жаркий день освіжитися. Скоріше всього, по всій Соборній треба поставити. Одно мало буде. Народу багато. Я думаю, що це нам допоможе, тому що зараз жарко, літо, і ми так можемо, ну як сказати, покупатися, ну підійти і освіжитися одразу. Рамка підключена до пожежного гідранта і розпилює воду з кількох точок. Така собі тотальна інгаляція для всього організму. Це система охлаждення. Ну, в цьому році ми її поставили для, ну, висока жара. Поставили, щоб людям, ну, охлаждення було, щоб більш-менш прохладно було. Освіжитися у центрі Миколаєва можна з 10 ранку до 6 вечора. Працюватиме арка до 6 серпня включно. Євгенія Голубова, Олександр Пан, Руслан Іванов. Телевізійні новини Миколаївщини.